Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак. Ну що ж, панове, нарешті 2024 Євробачення вже стартануло, і у нас Чехія уже оприділилася. І будемо зараз, звичайно, що я вже завожу новий список Євробачення 2024 плейлист. Так що будемо дивитися. Та, я скажу, що я передивлюся всі заявки. Я їх всі прокоментую, продивлюся. Це зараз буде моя перша реакція. Я ще не бачив, не чув, зараз буде цікаво. Також я нічого не взнавав про виконавця, я тільки що знаю, що Айка п'єдестал. Також я почитав текст, тому що текст англійською, щоб розуміти, про що йдеться. Текст буде в закріпленому коментарі і, звичайно, що будемо зараз разом з вами слухати. Також хочу сказати, що 95% глядачів дивляться мене не підписані, а це нечесно, тому підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, це допоможе розвитку мого каналу, ну і звичайно, що допоможе випускати більше цікавих відео. Далі! Хочу сказати, що згідно з правил добросовісного використання я мушу обрізати пісню, використовувати не більше 50% пісні, або трошки іноді паскудити звук, тому, таке діло. Так працює авторське право. Да, тому раджу вам передивитися також після моєї реакції ще раз цю заявку, посилання також буде в описі, щоб почути вже повністю пісню і послухати і зрозуміти. Так, а ми будемо так реагувати. Зараз перша реакція, я вже розпочинаємо Чехією сезон Євробачення 2024. Також хочу подякувати всім народам, всім націям і Чехії в основному за підтримку нас, українців, в боротьбі проти російського варвара. Росія – то є країна варвар і терорист. Отже, дякую вам щиро, це наше виживання, наша перемога – це наше виживання. Також хочу звернутися до українців. Донатимо на дрони, донатимо на Збройні Сили, підтримуємо наші Збройні Сили, щоб наші хлопці міцно тримали і перемагали. Також всі долучаємося, адже в нас, на жаль. Так, тому, все, готові? Давайте, не будемо тягнути, я вже потираю руки, буде цікаво, думаю. Перша заявочка, Євробачення. Давайте, поїхали, у мене гарний настрій. Поїхали! Ну, коротше, звук і так не очень. Реально. Ну, я розумію, це живий виступ. Візуально, що я бачу, цікаво виглядає, таке елегантна вечірня сукня. Ну, Чехія минулий рік також дивувала класно, чудові були образи, весна, пам'ятаю, да, всі пам'ятаєте, в мене є, до речі, реакція, можете подивитися в списку Євробачення 2023. Також, що хотів сказати? Також я передивлюся всі заявки, також сформую свої топ-10 кращих, на мою думку, і топ-10 як від музиканта-професіонала. Тому підписуйтесь, буде цікаво цілий сезон. Так, їдемо далі. Блін, на жаль, я не чую всього аранжування. Десь гітара грає. Барабани такі, так слабенько, таке слабеньке звучання. Я не знаю, їй, мабуть, було дуже важко виступати при такому звучанні, але я надіюся, що там все було добре, і вона все чула. Зараз по вокалу я чую трошечки невпевненість у її вокалі, трошечки я не можу повністю поринути в пісню. Давайте слухаємо далі. Оце було Put myself! Да? Я поставлю себе на п'єдестал. Взагалі текст, я ж кажу, що я читав, і досить цікавий текст про те, що треба себе більше любити. В принципі, на цьому і все. Ніякої такої великої філософії немає, але текст дуже актуальний, тому що якщо ти не любиш себе, то хто ж тебе полюбить тоді? Тому любіть себе і дослухайтеся до себе. По вокалу вже чую, трохи невпевнено вона співає. Хоча є хороший вокал в неї. І цей контраст було ніжно-ніжно. Я так щось розумів собі, що такий трохи рок у нас.
і вона десь видасть. І оця була класна пауза. Давайте її ще раз послухаємо, як підведено було, і вона залишилася сама. Давайте ще раз я мотну назад. Ще разочку. Ось тут. Райс. Класно, що навіть було чути, як вона отак зробила себе. Кльово. Ну трошки не вкатана пісня. Хоча потенціал дійсно класний є. Поїхали далі. Ну, розумієте, контраст між цим «Put my» і ніжним голосом, бо все-таки в неї більш ніжний, більш м'який голос. Контраст класний. Так, потенціал в пісні є, але я розумію, що це зовсім сиро. Це все зовсім сиро. І звучить воно сиро, не допрацьовано ще. Але в них ще є час. Ну, заявка класна. Угу. Чудові контрасти. От і якраз в музиці ці контрасти, зверніть увагу, в музиці, в аранжуванні є ці контрасти, і в вокалі так само є. Тут було багато-багато, тік, раз, тік, одні барабанчики залишились, цок-цок-цок-цок. Ну, цікаво. Ви чули, тільки що гітарист 3 ноти заграв. Піу, пу, піу. І все. Але наскільки це додалось атмосферності, додало такої цікавинки, в аранжуванні навіть. 3 нотки. Багато не треба. Не треба там купу нот. Хоча добре є. Коротше, я вже зрозумів, вона не визвучена толком, вона не визвучена так, як потрібно, нема обробки на вокалі в неї, тобто реверберації, якогось такого ехо, яке би хотілося на приспів, щоб її вокал жирно звучав. Тут ми чуємо взагалі сухий вокал. Недопрацьовано, є потенціал в пісні, якраз оці контрасти і Put Myself, кльово. Finally learn not to force it. I love me more, love me more than you. Їй ще доводиться вибір робити між тим, як рухатись, що рухатися, і співати. Також може збиватися дихання. Це не дуже так і легко, тому що рухи все-таки, в принципі, вони рухаються класно, добру картинку створюють. Але і на дихання це впливає, так що вважайте. Хоча, треба допрацьовувати пісню, і якщо вона ставить себе на п'єдестал, я би думав, можливо, підказати навіть їм ідею, щоб зробили п'єдестал, вона на п'єдесталі була. Але цей п'єдестал можна зробити, розумієте, якщо вже в такому стилі ви працюєте, я дивлюся, як вона вдягнена, як хлопці вдягнені, можливо, там щось таке додати, щоб це був не просто п'єдестал якийсь. Можна її поставити десь вище, щоб вона себе підірвала, якесь шоу візуальне зробити. Але, поїхали. Я так не зможу закричати, в мене не такий вокал. Знаєте так, харизматично, оригінально, цікаво, але я чую сирувато, воно сирувато, воно не має такої, не зносить. І їй важкувато, я думаю, в питанні озвучення так само їй важкувато, і
вона не може повністю віддатися в пісню, поринути повністю. І я це відчуваю, і по її вокалу це відчувається. Але я ж кажу, це заявка на національному відборі Чехії, і то є добре. Я думаю, на Євробачення вони допрацюють, і то все буде бомба. Закінчення неочікуване. Хоча ми знаємо, що да, є регламент 3 хвилинки, і максимально стараються вкластися в 3 хвилинки. Ну, цікаво. Чехія, вітаю. Мені заявка ця сподобалась. В основному сподобалась. Але я розумію, наскільки це ще сиро і наскільки це недопрацьовано. І я вже розумію і маю уявлення, як це буде звучати, коли воно буде все в ідеалі чітко відшліфовано. Класно. Єдине, що візуальне шоу ззаду, там дівчата стараються, ми розуміємо всі прекрасно, що це національний відбір, що там якогось великого шоу ніхто на національному відборі не робить. Але на Євробачення, я думаю, буде бомба. Оригінальний виступ, оригінальний, чудовий, ракешник з жіночим вокалом, за цим криком Put Myself, з контрастами, динамікою і харизматично. Все-таки вона харизматична. Все, класно, супер. Мені сподобалось товариство. Як вам сподобалось, теж пишіть, що ви знаєте, що ви можете ще підказати, доказати, там тисніть лайки. І, до речі, хочу запросити вас на свій канал музичний, де я викладаю всю свою музику, яку я пишу. А пишу я багато різної фонової музики, різної кінематографічної, я займаюся озвучкою фільмів, реклам, роликів різних, тобто багато всього. Також я запрошую вас на свій релакс-канал, канал розслаблення, канал натхнення, канал мотивації. На цьому каналі є довгі відео по 3 години, по 12 годин, де звучить легка розслабляюча музика з чудовими пейзажами, з чудовими відеорядами. Тому такі класні, знаєте, живі шпалери собі в офіс там чи до роботи, і також є і каміни, і зараз різдвяний у нас сезон почався, так що багато різдвяних відео, тому заходьте, підписуйтесь, дивіться, лайкайте, пишіть коменти, буду дуже радий і буду дуже щасливий творити для вас. Тому так от, товариство, розпочали ми Євробачення 2024, не забувайте, топ-10 з мене буде після того, як я передивлюся всі заявки, і як від музиканта, і як від слухача, тому буду радий всіх бачите. Підписка, лайчик, дзвоник, що там ще, і коменти, і навіть можете поширити, і навіть можете зграбати відео і поширити це в TikTok, тому що так минуле Євробачення, багато я бачив себе, навіть своїх відео у TikTok. Нічого страшного, поширюйте, але давайте посилання на мій канал. Був всіх радий бачити. Дякую вам всім за увагу, з вами був Роман Співак, тримайте хвоста пістолетом!